пані Олена. Звісно, те, що відбувається сьогодні не тільки в Польщі, а й навколо Польщі. Ми бачили заяви міжнародних і Сполучених Штатів, бачили і польські заяви. Розуміємо, що НАТО все одно збиратиметься, незалежно від того, як буде сформульовано, що це за ракета. Перша причина – це є російський ракетний терор. І там є важливий пункт – закрити небо на східних рубежах країн НАТО. Що це означає для нас? Чи закриє, до прикладу, те, що каже Словенія, у нас не вистачає трьох патріотів, дайте нам більше. Чи у нас закриє частину території? До якого моменту буде закрите їхнє небо, якщо вони домовляться? Чи ракети будуть падати рівно по лінії кордону? І чого ми чекаємо, в принципі, від того, що сьогодні будуть говорити члени НАТО? Члени Альянсу. Стільки у вас запитань, я не знаю, з якої відповіді розпочати. Скажіть нам останні новини, бо ми тут якраз... Останні новини. Я думаю, що ми, в принципі, з вами в одному інформаційному просторі знаходимось. Я чесно так вважаю. Вчора для всього світу, або весь світ, неприємно здивував ракетний удар по території Польської Республіки. Да, Польщі. Дивіться, мене здивувало, в принципі, те, що ми почали говорити про Польщу. Це наші брати, сестри, вони нам дуже сильно допомагають. Хоча, мені здається, треба розпочати питання з того, що вчора було біля 100 ударів по Україні. 100 ударів, там, два десятки, більше, майже 25 ударів, мені здається. Чому кажу «здається»? Тому що ми працюємо над цим питанням з вечора до сьогоднішнього ранку, продовжуємо, і деталей дуже багато, і думок тощо. Але є факт. 100 ударів по Західній Україні було біля 25 ударів. Наше ППО працювало вчора на відміну. Ми збили більшість, 70%. Я хочу їм подякувати. Вони молодці. Я б хотів би сьогодні почути від наших партнерів, що наші війська молодці. Я всього хотів би почути і на засіданні G20, те, що наша армія прикриває. Всі вчора побачили, як щось впало. Чому я кажу щось? Тому що у всіх різні думки. Ми зараз до цього дійдемо. Щось впало або вдарило по Польщі. Це трагедія, так і є. Ця трагедія у нас багато років. Я хотів би, щоб ми розуміли, що відбувається. Що цей форпост Україна з ЗСУ, наша реальна Air Defense, причому всій Східної Європи, як ми бачимо. Ось що Air Defense. Живий щит українців. Оце є правда. Я б хотів би вчора це почути. Ми не почули. Я дуже хотів, починаючи з 10 жовтня, почути відповідь Альянсу. Я особисто говорив з багатьма лідерами членів Альянсу. І, включаючи генерального секретаря, відповідь позитивну щодо термінового скликання онлайн-саміту НАТО, щодо питань розстрілу, по-іншому не можна сказати, розстрілу України, починаючи масованих ударів ракетами та іранськими дронами. Я не почув цю відповідь. Жодна інституція в нашій державі, яка отримала від мене пряме завдання отримати, через не можу отримати цю можливість для того, щоб проговорити всі наші дії. Як закривати небо, я вже не говорю і не хочу жалітися. Ми з вами доволі сильна держава, всім це говоримо і показуємо. Я говорю, починаючи з того, що ми хотіли закриття неба з самого початку, його не відбулося. Тому хтось зараз прокинувся, я здивований. Ми прокинулись, на жаль, ви пам'ятаєте, коли, в яку ніч і від чого? Від цих ракетних ударів. І ми втратили тисячі людей. Це серйозна історія. Тому я навіть не сумніваюсь в доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного. Я не сумніваюсь в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. Мені немає сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов. І з вами. В чому питання? І
все, що Україна хотіла. І всю ніч ми розмовляли з різними лідерами. Ми домовилися, що багато цих речей розмов буде не публічними. Тож, якщо можна, не запитувати мене, з ким я говорив, з ким не говорив, тому що пообіцяли. Але тим не менш, у мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Це справедливо? Чесно? Я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилось. А можна не казати остаточні висновки, якщо немає слідства? Ну, мені здається, це справедливо. Справедливо. В спільній слідчій групі ми маємо право, якщо говорять, що це ми. Хтось там говорить. Маємо право бути? Напевно. Згідно будь-яких норм і дипломатії, тим більше, що ми всі партнери. Ми всі партнери не з Росією. Хочу всім нагадати. Я вважаю, ми це маємо право. Далі, заслухати або не заслухати, хоча б отримати факти наявності якихось доказів від партнерів. Ми маємо право щось отримати. В закритому режимі. Дивіться, ми кажемо про зараз про цей момент, і я на нього відповідаю. Алла, я хочу не на основі просто слів. Є вирогідність. Не жарти зовсім. Тому в мене немає. Я можу його отримати? Ми можемо отримати? Відповідні наші органи. У нас прекрасні відносини на рівні розвиток Збройних сил, на рівні президентів, на рівні МЗС. Можна щось отримати? Ми нічого не отримали. Нас не буде в цій групі? Дивіться, я впевнений, що ми маємо бути і будемо. Дивіться, я хочу, щоб ми сьогодні з вами самостійно робили ті чи інші висновки. Нам не просто, нам партнери допомагають, ми воюємо з Росією, нам допомагають бути міцними. І з іншого боку, я хочу, щоб ми були з вами справедливими, бо ми держава справедлива. І якщо це було використання нашого ПВО, і всі розуміють, що це було, і якісь там уламки знайшли на території Польщі, так я хочу цих доказів. І ми відверто скажемо, якщо, не дай Боже, якийсь уламок вбив людину, цих людей, так нам потрібно вибачатись. Ми ж чесні люди, але вибачте. Тільки спочатку слідство, доступ, дані, які у вас є, ми хочемо отримати. Ми свої дані, ми одразу сказали, а я хочу, щоб ви заслухали. В режимі закритому заслухали наші повітряні війська. Я хочу, я їх заслухав. Тобто наша ініціатива є. Я хочу, да. Ми зараз запросили. Подивимось, коли представники деяких держав будуть. Я хочу. Ой, послухайте. З 25 ударів по часу співпадає один удар. У нас серйозні позиції. Один удар на нашій території. Офіційно. І є, вибачте, секунду, і є відповідь. У нас є фіксація. Що той удар, який співпадає по часу з тим випадком, розірвався в небі на нашій території. Якщо хтось скаже, ми не можемо виключати, що якось на швидкості, вітром, тощо, уламок якийсь полетів. Дивіться, ми можемо не виключати або виключати, це і є слідство, але головне – діаметр. 20 метрів, глибина 5 метрів. Може бути уламок або ні? Я не хочу ставити крапку, у мене є своя думка. Я вважаю, що це російська ракета, я так вважаю, згідно довіри до доповіді військових. І ставка була, це вже повторно було сьогодні, доповідь ще з елементами, з деталями тощо. Все, що я хотів, щоб ми обмінялися інформацією з нашими партнерами. Спільна слідча група. І потім робили ті чи інші висновки. І спільний допуск на цю територію. Так, де... обов'язково. Я хочу цього. Да. То, ймовірно, ракета була збита російська. Чи можуть там бути рештки все ж таки, а нам про це не говорять? Якщо ракета була... Хто нам не говорить? Про які рештки мова? Про рештки російської ракети. Дивіться. Може бути будь-що, я вам чесно скажу.
Я не хочу звинувачувати, я хочу сказати, що ми готові до справедливого слідства. Я вдячний партнерам за те, що вони сказали, у будь-якому випадку Росія винна, бо це російська ракета летіла, і може так стати, що українська ракета, хтось був дуже обережний в словах, я їм дякую, що могла бути, вони сказали, могло статися так, що рештки від задіяння нашої ППО, на жаль, впали не на нашу територію. Хтось так каже, але хтось каже, що, вибачте, це була не російська ракета. Ну, вибачте, до речі, ви тут сиділи. Можна у вас уточнити, вибачте, будь ласка. Давайте була заява. Уточнення і можемо переходити тут. Щоб закінчити просто. З цього приводу? Та ні, я маю на увазі не з цього приводу. Ви сказали, що щось сталося за той час, що ви тут сиділи. Які новини? Так ось Кремль привітав офіційно. Кремль привітав і подякував Сполученим Штатам Америки за те, що вони розібрали ситуацію. Ось що сталося. Ось що сталося. Мені здається, розібралися? А? Уже розібралися? Напевно, я не знаю. Я хотіла уточнити, наші повітряні сили готові були надати, вони заявили, виступили з такою заявою, всі свої докази. Ми готові і хочемо. Якась реакція на цю заяву була? Як? Ще раз? Наші повітряні сили заявили, що вони готові надати всю свою інформацію. Ми готові, абсолютно. А від них якась була реакція, чи вони відмовилися? Так, це означає, що їх не долучають до розслідування і немає ніякої реакції на цю заяву їхню. На сьогодні та інформація, яка у мене є, ще раз, хочу сказати, не всі деталі можу говорити про ті чи інші розмови, але та реакція, що в нас є, ми запросили відповідно. І так само ми передамо інформацію посольствами. Я вважаю, що краще передавати інформацію не посольствами, а заслухати наші повітряні сили, особисто командувача, з деталями, з часом, з пострілами, що важливо, з нумерацією ракет. Нумерація на кожній випущеній нашій ракеті. ППО, да? Дуже важливо. Ми хочемо знайти, де ці номера. Хочемо знайти. Якщо десь вони не на нашій території, ну, хотілося б побачити і показати. Тобто поки немає. Олег, давайте не втрачати динаміку і рухатися далі. Я думаю, що вже всі відповіді отримані на. Тобто зараз немає гарантії, що наших слідчих і експертів допустять на місце події. Як це сказати, немає гарантії? Я вважаю, що ми достатньо серйозна держава. Будемо наполягати і нас допустять.